Судова справа проти очільниці МВФ. Крістін Лагард звинувачують у фінансовому злочині ще на посаді міністра фінансів Франції. 2008-го за її вказівкою бізнесменові Бернарду Тапі нібито незаконно виплатили 400 мільйонів доларів як компенсацію за продаж компанії Adidas за зниженою ціною. Слідчі припускають, гроші Тапі отримав в обмін на підтримку Ніколя Саркозі на президентських виборах.